Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Андрій Бирчук, голова Дніпропетровської обласної організації профспілки працівників автомобільного транспорту та шляхового господарства України. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Цього року, 2019-го, ваша організація святкує 100 років. Тобто створена вона була 1919 рік, але тоді автоперевізників не було, шляхобудівників, можливо, щось будували у містах. Була одна-дві машини там на певній території, їх не було так багато. Звідки організація 100 років назад з'явилася? Можу відповідати? Так, кажіть. Да, дійсно, такої організації, як автомобільного транспорту шляхового господарства, тоді не було. Але були перевізники, ізвозчики їх тоді називали в області. Конями, які правили? Які правили кіньми і в каретах возили пасажирів. І з цього зародилася наша профспілка в області Дніпропетровщини. Це дійсно був травень 19-го року. На жаль, в архівах, хоча перерито дуже багато матеріалів, дуже багато проведено роботи, але конкретної дати створення організації ми не знайшли. Ми знайшли конкретну дату, це 18 вересня 1924 року відмічалося 5 років з дня створення цієї організації. Вона називалася організація «Местран», «Местний транспорт», так тоді на російській мові було. І таким чином, відходячи від цього, ми прийшли до висновку, що 18 вересня – це день створення нашої обласної організації. Тобто це була у середині вересня виникла організація? Так, в середині вересня 19-го року. За цей час потім були різні перипетії, були різні моменти. Вона трошки затухала, трошки відроджувалася, але весь час існувала ця організація. І вона об'єднувала тоді і Дніпропетровщину, і Запорізьку область, яка сьогодні є окремо. Тоді воно входило. Це був південь Росії, так будемо казати, на той час воно створювалося. І ця організація існувала до 41-го року приблизно, так. До початку війни. Нападу німців? Так, до початку нападу німців. Потім воно трошки зрозуміло, що не до профспілкової роботи було, воно затихло, воно відродилося буквально в 45-му році. Відродилася ця організація. Перемоги, так, відразу. Да, з моменту звільнення Дніпропетровщини від фашистів ця організація відродилася повністю, і до сьогоднішнього дня вона існує, вона працює, вона дійсна і працює. Ось чим ви займалися ці там 100 років, там, в період з створення до початку, до 41-го і 45-го, по які основні напрямки, основні, можливо, там, цікаві факти, які було здійснено, що зроблено? Дивіться, Олександр. Якщо користуватися хронологією, то, безумовно, було дуже багато зроблено іменно для становлення цієї організації, як обласної організації, яка стояла на захисті прав, законних прав і інтересів трудящих, які входили в цю організацію. Це були, во-первых, лікбези, так називаємо. Ця організація сприяла тому, що люди ліквідовували безграмотність. 20-30-ті роки, це дійсно було дуже багато. Да, це було, читати і писати не вміли. Так, да, не вміли. Але це була одна із направленостей. Друга була направленість за умови праці, які тоді існували. Були такі, в книжці ми це є відтворено, відновлено. Були моменти, коли хазяйчики, так їх тоді називали, це ті люди, які користувалися послугами перевізників, ізвозчиків тоді їх називали, потім є автомобільний транспорт, пасажирів, да. Не пасажири, а хазяйчики. Хазяйчики – це ті, які мали свою фірму, які мали в себе в підпорядкуванні перевізників, які працювали на них, возили і заробляли кошти і віддавали цим людям. Вони, безумовно, хотіли мати якомога більше, і таким чином винуждали людей працювати більше, ніж вони могли працювати фізично. Требували від них, щоб вони віддавали кошти практично всі, що заробляли. Таким чином, профспілка стояла на захисті цих людей, які
здійснювали перевезення пасажирів, вантажів на території області. І це була основна задача, яка на той період, і вона, в принципі, збереглася до сьогоднішнього дня. Ця основна задача – це захист інтересів працівників, які працюють в галузі. Ну, на сьогоднішній день це і автомобільний транспорт, і шляхове будівництво, дорожнє будівництво. Ну, познайомитись з історією от 100 років організації. Десь можна є музей, можливо, є якийсь там почитати. Де можна історію, де ви зберігаєте історію існування вашої організації сторічно? На жаль, можна констатувати, що на сьогоднішній день такої, як музею, на жаль, немає. Є архіви, державні архіви в Києві храняться, в нас храняться в області. Це, ну, треба бути професіоналом, щоб з ними там не безумовно, так безумовно. Просто прийшов почитати. Що це не бібліотека. Нас, я вибачаюся, що перебиваю. Що нас спонукало от зайнятися? Виникла ідея до дня створення такого ювілею, знатний ювілей. Все-таки небагато організацій можуть таким сьогодні похвалитися, образно кажучи. Виникла ідея вивчити цю тему досконало. Тому наші працівники, колеги працювали в архівах і в Києві, і в Дніпропетровщині, і в Дніпропетровському обласному архіві. Накопали, образно кажучи, дуже багато матеріалів, які підтверджують ці всі діла, які підтверджують роботу профспілкової організації і обласної, і первинних профсоюзних організацій. Де ви це все зберегли? Де ви це все? Де це на сьогоднішній день це все збережено от в книжці. Її презентацію ми провели, показали. В цій книжці все, вона так і називається «Історія, события, люди». Названі на українській, на російській мові, але тут і на російській, як матеріали знаходили, на яких мовах, на таких вони і друкуються. Тобто брали перше джерело, на якій мові перше джерело було, на то і ви. Яке перше джерело, воно тут офіційно, внесена вся ця література, всі факти тут зложені, прізвища людей. Нам вдалося, за така нелегка робота сьогодні, тим більше, що ну, може, і не красить нас сьогодні, але це не вина профспілки, що сьогодні багато підприємств, які раніше входили в склад нашої організації, сьогодні їх, на жаль, не існує вже в природі, фізично не існує. Але вони були, там були люди працювали. І нам вдалося через архіви, вдалося через знайомства, через людей розкопати, розшукати і тих, які працювали, і організації відновити, хоча б назви їхні. І на сьогоднішній день в цій книжці, от я ще раз можу вам показати, Саша, в цій книжці споминаються, згадуються прізвища, імена і по батькові більше 500 працівників нашої галузі, автомобільної і дорожньої галузі, які в свій час працювали і сьогодні працюють на теренах області. Тут можна про себе знайти, ну, згадку тут. Да, нам вдалося це знайти. Тут розміщені понад 250 фотографій, індивідуальні фотографії тих людей, які в різні роки очолювали профспілкову організацію, як первинні на території області, так і обласну організацію. І крім того, тут фотографії є, документальні фотографії, які показують, як працювала наша профспілка. Цікаві факти. Викладали, можливо, згадували щось таке, є там? Звісно. Звісно, тут є цікаві факти, є виступи. Наприклад, можете згадати, ось, можливо, з вашого досвіду, можливо, там хтось розповідав ось, за період там, ну, після Другої світової. Я вибачаюся, цікаві факти ви маєте на увазі цікаві. Життя профспілки? Да, життя, може, захист якісь, може, якісь ситуації цікаві. Ну, от якщо на моїй пам'яті, якщо взяти так, на моїй пам'яті, буквально 2 роки назад, в 2017 році, у нас була дуже серйозна проблема з виплатою заробітної плати працівникам облавтодору. Це організація, обласна організація, дорожники. На подовго не платні сплачували гроші. Да, майже 5 місяців люди були без заробітної плати. Неоднократні перемовини, які ми вели за керівництвом і області, і керівництвом в Києві, і в місті Дніпрі, результатів не давали. І ми змушені були організувати людей. Все зроблено було в рамках діючого законодавства. З підключенням Національної служби посередництва примирення, яка зайняла позицію строго по закону. І ми добилися того, ми разом, профспілка, іменно профспілка, активісти профспілки, ми добилися того, що людям все-таки виплатили заробітну плату. Нам прийшлося пікетувати і обласну державну адміністрацію, ми пікетували обласне державне казначейство, ми їздили в Київ на пікетування, наші працівники, наші представники профспілки. І таким, ну, важким, тяжким, тяжкою працею, тяжкими потугами, але нам вдалося домогтися того, що зарплата була людям виплачена. Захистили право на заробітну плату свою. Вони були членами ось? Звісно, вони члени профспілки. Можливо, навіть не всі, але в нас в статуті
І в законі про профспілки записано, що ми захищаємо і членів профспілки, і колективи, в яких ці члени профспілки працюють. Тож, можливо, ті люди, які і не являються на даний час членами профспілки, але вони теж отримують захист від того, що ми працюємо в цьому напрямку. Нам неодноразово вдавалося на рівні міста і області домагалися ми того, що керівництво області і міста Дніпра, в частності, розуміли проблему, з якою стикаються перевізники. Автоперевізники. Проблема дуже серйозна. Я розумію, що, можливо, от я зараз назву основну причину – це відсутність реальних тарифів на перевезення. Зрозуміло, я як пасажир… Реальних матеріальних чи… Реальних тарифів, справедливих. Які… Справедливих тарифів, які могли б дозволити перевізникам працювати не в збиток. Справедливі тарифи. Якщо запитати перехожого, справедливі тарифи. Він скаже, тарифи справедливі? Він скаже, ні. Чому? Тому що вони за високі. Спитати безумовно, вас, чому? Безумовно. Ви скажете, тому що вони замалі. Я теж, як і ви, користуюся громадським транспортом. І теж розумію, що платити сьогодні 7 гривень і більше, вроді би, як багато при нижній зарплаті, пенсіях, які сьогодні мізерні по видаткам, які люди мають платити. Але якщо стати на позицію перевізника, якого сьогодні є територія, не той перевізник, який має тільки номер телефона і адрес юридичний, а той, який дійсно базове підприємство, так називаємо. Є територія підприємства, де транспорт повинен відстоюватися в неробочий час. Да? Є люди, які повинні отримувати заробітну плату, при тому заробітну плату, яка дозволить їм нормально ходити і на ринок, і в магазин. Тобто достатньо. Да, щоб... достатньо. Є комунальні послуги, які підприємство повинно сплачувати. Да? Є електроенергія, є газ, є горюче мастильні матеріали, які підприємство повинно закупати і заправляти транспорт, щоб він ходив нормально. Да? Тобто є ціла куча, ціла низка витрат, які підприємство має обов'язково сплачувати. А щоб їх сплачувати, мають бути або прибутки, доходи. Прибутки, да? Залежать від різниці, понятно. Того, доходи, скільки сплачують. Або ж якісь преференції від місцевої влади. Наприклад, да? Які преференції? Наприклад, податок на землю. Та земля, яка технологічна, її, мабуть, треба враховувати, що не можна це підприємство або підняти такий коефіцієнт на сплату податку на землю, або відрізати цю землю. Ті говорять, та ну продавайте землю, здавайте в оренду. А де ставити транспорт, який повинен бути? Якщо великі автобуси хочуть, де їх потім? Їх же треба десь ставити. А де їх обслуговувати? А де їх ремонтувати? Це майстерні, це горюче. Тобто проблем дуже багато. І над цими проблемами я, ну, якби так, хочеться мені відмітити позитивно, що є розуміння, нам ідуть на зустріч, але в деяких моментах іноді кажуть, та перевізники там такі-сякі, вони там грибуть, вони накопичують, вони такі-сякі. Сьогодні, ну, так, якщо спитати, хто один з найбільших злих представників, то перевізники, водії, вони будуть, ну, не першими, попадуть але цю категорію. Десь буде у попадуть, десятку, да? Вони увійдуть. А ви дивіться, от сьогодні в місті Дніпрі, приклад, да? Порядка 1500 автобуси працюють різної місткості, ну, працюють, да, на маршрутах. Принтери великі. Тобто 1500, да, водіїв працює. Один-два водії, тим більше, що сьогодні, Саша, водіїв не готовлять. Сьогодні, якщо в нас раніше був державний навчальний комбінат, який готував водіїв категорії Д, Е, це робота на транспорті, сьогодні цього комбінату немає. Сьогодні автошколи готують Б, С в лучшому случаї категорію, а Д, Е ніхто не готує. Сьогодні в нас водії віком до 35 років, молодь волить, складає всього-навсього 11-12% від загальної кількості працюючих на підприємствах. Ну, це про так? Щось мало, каже? Мало, тому нема що вчитися, люди не мала йдуть. Заробітна плата? Чому? Люди не йдуть. Мала заробітна плата. Умови праці дуже тяжкі. Ви подивіться, і рано, дуже рано треба встати і приїхати на роботу, підготовити транспорт, виїхати на лінію, возити, і допізна треба возити. Інтенсивність руху, яка в частності в місті Дніпрі, да, в будь-якому місті, да, і на трасах, і між містами. Як можна зранку їздити в пізній час повертатися? На це є профспілка, де є 8 годин профспілка. Дуже правильно, ви правильно підмітили, що для цього є профспілки. І це один із тих моментів, які ми відслідковуємо. На жаль, ми теж розуміємо, що якщо водій буде дотримуватися
ми будемо стояти на тому, щоб він працював тільки 12 годин і не більше, то зрозуміло, 8. Що підприємство 8 годин. Ну, водіям там дозволяється з врахуванням перезмінки, відпочинку дозволяється до 12 годин, сверхнормативний час оплачується, повинен оплачуватися. Тобто 12 годин працює, 12 оплачується. Совершенно правильно. Так і повинно бути, і так і є. І сьогодні ми домоглися, це заслуга і профспілки в тому числі, і господарських керівників, які з розумінням віднеслися. Зрозуміло, що і законодавство їх винуждає до цього, але сьогодні практично всі водії оформлені на роботі, всі отримують зарплату, як кажуть, по-білому, в конвертах практично не отримують. Тобто пенсію вони собі забезпечать, пенсію у них буде. Оце ж і питання, з чого їй платити сьогодні таку зарплату, щоб водії, щоб стояла черга. Сьогодні біжить в любе підприємство наше, яке сьогодні працює на території області, стоять автобуси, в яких немає кого посадити за кермо. Тому що люди не йдуть, люди не заінтересовані в цій роботі. Скільки заробляє водій? Ну, середньому. Середня зарплата водія сьогодні офіційна, та, що вона показується скрізь, 5670. От. Ну, значить, платять і в конвертах 5600. Не платять. Не платять. Друге діло, що, можливо, десь хтось закриває очі, можливо, я не можу. Но офіційна зарплата сьогодні менше 6 тисяч. Може сьогодні людина, яка має сім'ю, має житло, сплачувати комунальні платежі, ходити на ринок і так далі, працювати за такі кошти? Не може. Багато хто працює. Працюють. А скільки сьогодні виїжджало людей сьогодні, які покидали роботу? Сьогодні, я ж повторю, стоїть транспорт, при тому той транспорт, який сьогодні вже потрібен в місті Дніпрі, в частності, і то великої місткості автобусів, вони сьогодні стоять, тому що нема кого посадити туди. Сьогодні працюють люди, які мають вік 60 і більше років. Що буде через 5, 7, 10 років? Ці люди фізично не зможуть працювати, а зміни їм практично не готуються. Тому це теж одна із таких причин, над якими працює профспілка, і яка, ну, якби підштовхує владу сьогодні шукати компромісні варіанти. Ми, ну, як бачимо, що є такі намірення, ну, хотять, вроді би, з розумінням відноситися. Сьогодні пільговики, от тема пільговиків, теж це питання про спілки, ми теж займаємося цим і довго займаємося. В плані того, що або люди повинні отримувати кошти, субсидію на ці переїзди, і всі повинні платити. Таким чином ми убираємо конфлікти між перевізником, між водієм. Тобто замість того, щоб просто безкоштовно їздити, там пенсіонери або льготна категорія буде отримувати там, да, на якусь там 49 гривень. І це було заложено. І сьогодні є закон України, є постанова Кабінету міністрів, і є рішення обласної адміністрації, і є рішення міських територіальних органів. А, на жаль, ні один сьогодні перевізник не отримує кошти за перевезення пільговиків в області. І не тільки, на жаль, в нашій області. На чому? Чому вони, значить, неефективно працюють, значить, не хочуть, значить, не можуть добитися свого? Не можуть добитися, тому що сьогодні, от коли просчитали, виходить, що не в змозі влада виплатити такі кошти цим пільговикам. Сьогодні в місті частина пільговиків покриваються збитки від перевезення, а частина возиться за рахунок автопідприємств. І це, на жаль, факт. Це дійсно є таке. Ми надіємося і питаємося якось доказати, що такого не повинно бути. Але життя, на жаль, не так розповідається. Ви, Андрій, очолюєте профспілку автоперевізників та дорожників. Так. Автоперевізники, ну, не просто там власник авто, а ці автоперевізники, які за рахунок там управління отримують гроші за те, що вони сидять за кермом. Правильно? Такі автоперевізники входять до вашої прості. Ви маєте водії. Водії, так. Да. У нас входять і водії, і керівники підприємств, транспортних компаній. Ну, там обслуговуючий персонал, які там ремонтують. Обслуговуючий персонал, да, водії, да. Які це будь-які водії, які трамваї, тролейбуси возять, ні. Фури, смітті, ні, збиральні. Ні. Які водії? Конкретно в нашу обласну організацію входять автопідприємства різних форм власності, це і приватні, і колективи там, і так далі. І дорожники, в основному, це облавтодор, який сьогодні знаходиться в дуже крутному становищі, і фінансово, і економічному, і матеріальному. Облавтодор – це який на Воскресенській знаходиться? Да.
Да. Ну, там багаті машини стоять, дорогі, я там проходжу, там дорогі. Ну, машини можуть стояти і других фірм, які де-то там рядом стоять, ставлять машини під будівлею облавтодору. Це не гарантія, що це не гарантія, що їхні машини. Ну, можливо, ці машини вони з виду гарні, а вже в возрості прилічному стан у них технічне таке. То не показник, якби. Членство у вас індивідуальне чи колективне? Індивідуальне. Кожен працівник, який приходить на підприємство, він вправі, це добровільне діло. Якщо він бачить, що на підприємстві дійсно ведеться робота по захисту законних прав і інтересів працюючих людей, членів їхніх сімей, він проявляє ініціативу, пише заяву в профсоюз, профспілковий комітет, прошу прийняти мене в члени профспілки, пише заяву на керівника цієї структури компанії транспортної чи дорожньої організації на те, що відраховувати членські внески, тому що членські внески в нас 1% від заробітної плати. Наприклад, до вас прийшли водії трамваю та тролейбусу. І хочемо сказати, що ми хочемо, щоб кажете, щоб наші права захищали, ми хочемо вступити. Згодні з вашими умовами. Можна ми вступимо? Ні. А чого? Ні. У них є своя профспілка. У нас профспілка працівників автомобільного транспорту. Тобто профспілка це як і політична партія, там не можна бути членом двох політичних партій, там лише однієї. Тобто в статуті оговорено, що людина може бути членом однієї профспілки. І він вибирає, куди він іде, і по роду діяльності своєї. Якщо це автомобільний транспорт, то він може прийти до нас в профспілку, може знайти ще якусь профспілку, яка може там законно, незаконно існувати, це вже друге діло. Може туди піти, може нікуди не піти, це право людини заставити. Ніхто не може ні зайти в профспілку, ні вигнати з профспілки, якщо немає таких порушень, які залежать від людини. Тобто невиконання статутних умов, там ігнорування, які-то другі порушення, які в статуті оговорені, це все ознайомлюється, це тут питань немає. Щоб вступити в профспілку, що треба зробити і які зобов'язання накладаються на члена профспілки? Скільки платити, куди там на наради приходити? Що має член профспілки, що він має зробити? Член профспілки прийшов молодий водій. Вступає добровільно. Тобто це чисто добровільний вступ. Він прийшов на підприємство, є організація, написав заяву, здав засідання профспілкового комітету, його прийняли, видали профспілковий квиток, і він сплачує внески через касу, через бухгалтерію підприємства, написавши заяву на керівника, прошу утримати з моєї заробітної плати членські профспілкові внески перераховувати 1% від заробітної плати. Тобто, якщо він отримує 5600, да. 56 гривень. 56 гривень з нього утримує бухгалтерія і перераховує на рахунок профспілкового комітету. Профспілковий комітет, залежно від того, який договір у нього складений з обласною організацією, і з профспілковим комітетом відраховує яку-то частину, хто 15, хто 20, хто 25%, ну не більше 30, відраховують обласною організацією профспілки, яка в свою чергу теж являється структурною ланкою і профспілки всеукраїнської, яка об'єднує такі організації, як наші обласні. Обласні. І так же само обласне об'єднання профспілок, яке сьогодні є, об'єднує на території області різні профспілкові організації. Ми теж відраховуємо профнески, частину профнесків на утримання цих. Вони відраховують на Федерацію профспілок України, і таким чином отака фінансова піраміда вистроюється. Ви розказали про права. Права там написати заяву, не бути членом там інших профспілок. Це зобов'язки. Вступ заява, не бути членом, обов'язок платити там якусь суму. Да. Які права, який зиск член профспілки отримує від свого членства? Значить, що він з цього має? Якби ми могли, я міг би з собою принести статут нашої профспілки, в якому чітко виписані права. Тобто, член профспілки, він має право приймати участь в обговоренні всіх питань, які стосуються його, колективу і в цілому галузі. То таке обговорювати. Приймати рішення, участвувати в заходах, які проводить або первинна профспілкова організація, обласна профспілкова організація і так далі. Він може приймати участь в виборах, створювати виборний орган на підприємстві,
члени виборних органів отримувати, бути обраним в ті члени виборні органи, які існують на підприємстві. Це такі права, які і без грошей неособливо там захочеш займатися, ходити там на наради, там спілкуватися, голосувати. Це можливо, якомусь там ентузіастам потрібно, а да, хтось більше, да, небагато хто це, да, любить. Але там треба платити гроші. Якийсь зиск там, захист прав, там якийсь там відпочинок там за Радянського Союзу, за Радянщини, були там різні там профспілкові там санаторії. Я зрозумів. Ось таке у вас є там лікування. Я там, зрозумів вас. На сьогоднішній день, і на жаль, це вже тягнеться не один рік. Фонд соціального страхування, яким колись керували профспілки, сьогодні він відійшов під державне керування, і ми до нього практично відносин не маємо. Тобто це фонд захисту від нещасних випадків на виробниці? Це цей фонд? Ні, фонд соціального захисту працюючих – це фонд, який створений був в свій час. І сьогодні, якщо лікарняний лист отримує людина, вона захворіла, то вона через профспілку передає цей лікарняний лист в організацію, яка територіально розположена, де розположена організація профспілкова, тобто в управління фонду соціального страхування, і нараховуються йому кошти, залежно від заробітної плати і тривалості хвороби. І ці кошти перераховуються либо або на підприємство, на бухгалтерію, або на карточку члена профспілки, який хворів там і так далі. Це раз. Сьогодні, на жаль, хоча це одна із задач, які сьогодні стоять перед профспілками, все-таки домогтися, щоб фонд соціального страхування, ті путівки, які були раніше і видавалися людям за 10% вартості, за 30% вартості, сьогодні вони, на жаль, профспілки туди не мають відношення. Тобто, це право у нас забрали, так. Да. Разом з тим, член профспілки, він може користуватися любим, звертатися по любому випадку, який він бачить, що в нього порушені права його на виробництві, і він може звертатися до профспілки, і профспілка або на первинному рівні, якщо не вистачає в неї сил і знань, там, і речагів, як сказати, впливу на виконання цього рішення, вона звертається до нас, і ми включаємо обласне профоб'єднання, юристи обласного профоб'єднання, і таким чином домагаються, щоб права людини були або не порушувались, або якщо порушувались, то відновлені його права. Ну, більшість водіїв, які потенційно можуть вступити до вашої профспілки, які не є членами іншої профспілки, вони вступили чи вступили невеличка кількість? У вас велика кількість? Значить, дивіться, яка ситуація. У нас є підприємства, де профспілковим членством охвачені практично 100% працюючих на підприємстві. Є підприємства, де охвачені 15-20% підприємств. Це залежить від роботи профактиву на місці. Якщо люди бачать, що цей профком працює, то есть він побачив, що у когось народилась дитина, і він це поприветствував. Він побачив, що людина захворіла, і він прийняв профком, я маю в виду, або голова профкому, і він прийняв участь у тому, щоб ця людина виздоровіла, або ж привітав її з днем народження, або ще яка-то приємна дата. Тобто, якщо люди бачать, що людина профком, профспілка за них турбується, то вони, відповідно, і йдуть до цієї профспілки. Якщо, на жаль, такі випадки у нас теж, на жаль, є, ну, заставити сьогодні людину вступити в профспілку неможливо, і ми на цьому не стоїмо і не вимагаємо. Ну, і правильно не змусити, а переконати, якісно працювати, захищати там права. Переконати можна тільки діями, які будуть. Я кажу, що побачиш, що захищаються права, ми і вступимо. Да. Андрій, вам спасибі. Я вас... Все? Да, все. Ми проговорили. Жаль. Мені дуже приємно, я готовий з вами зустрічатися в майбутньому, і, можливо, якісь конкретні задачі, питання. Якщо конкретні, кажіть, є новини, є сайт, і це буде обов'язково цікаво. Вам велике спасибі, я вітаю вас і вашу організацію зі 100-річчям. Дякую. Бажаю і далі ефективно працювати. І вам успіхів в роботі і висвітлення об'єктивної і правильних позицій. Все, спасибі. Сьогодні в гостях у нас був Андрій Берчук, голова Дніпропетровської обласної організації професійних працівників автомобільного транспорту та шляхового господарства України. На все добре, до побачення.